Держдеп США підготував другий пакет антиросійських санкцій через отруєння Скрипалів. Документи передали на розгляд державному секретарю Майку Помпео та президентові Дональдові Трампу. Про це заявила заступниця голови Держдепу Андреа Томпсон. За її словами, нові обмеження – це частина розширеної стратегії щодо протидії агресивним діям Москви. Нагадаю, перший пакет санкцій через хімічну атаку проти екс-офіцера ГРУ у Великій Британії Вашингтон запровадив у серпні торік. Під забороною опинився експорт технологій, які використовують у військових цілях. Як передбачають, другий етап, зокрема, може повністю зупинити американсько-російську торгівлю, знизити рівень дипломатичних відносин та заборонити авіаперевезення державними компаніями.